Я є любов, я є радість, я є успіх. Нехай ці слова будуть закарбовані усередині нашого тіла. Нехай вони будуть тим вогнищем, який відкриває нам сьогодення. Ми добре з тобою розуміємо, наскільки правильно, важливо приймати сьогодення таким, як воно є, для того, щоб творити нове майбутнє. Ми дивимося лише у майбутній простір. Ми бачимо казкові інтер'єри, казкові відносини, казкові відчуття. Ми проживаємо в казкових місцях. Ми насолоджуємось кожним подихом нашого тіла. Ми проявляємо любов. Любов до себе. Справжнього. Чистого. Теплого. Доброго. Затишного. Комфортного. Легкого. Усміхненого. Внутрішнього світу. Наш світ проростає. Ми змінюємо кожного дня нашу парадигму на фокус чистого майбутнього, яке приносить нам максимальну радість, яке наповнює нас щосекунди, яке дає нам змогу відволікатися від зовнішнього хаосу. І саме зараз ми будемо проводити максимальну підтримку нашого внутрішнього світу, підтримку похвали себе. Це так важливо, це так натхненно, це так чисто, що інколи для цього потрібно знайти саме тихе, спокійне місце, що тебе оточує. Приймаючи зручну для тебе позу, ми дякуємо. Ми дякуємо по факту за речі, які в нас є. Ми дякуємо за речі, які в нас вже є, але ми їх бажаємо. Ми проникаємо у підсвідомість. Саме зараз уважно прослуховуй та в думках повторюй за мною. Я сама щаслива людина на цій планеті Земля. Я щасливий по-особливому. Я самий багатий на цій планеті Земля. Моє багатство безмежне. Я самий турботливий на цій планеті Земля. Моя турбота безмежна. Я самий улюблений на цій планеті Земля. Моя улюбленість безмежна. Рідні та близькі поважають мене, люблять мене, наповнюються мною. І щодня це стає все більшим і більшим проявом для мене. Я люблю себе сам. Я відчуваю комфорт при знаходженні самим собою. Я надихаюсь своїми думками, своїми мріями, своїми цілями. Я захоплююсь собою настільки, наскільки мені дозволяє мій розум на сьогодні. Я росту. Я росту по всіх показниках. Я відчуваю прогресію. Я відчуваю наповнення. Я відчуваю радість. Я чистий. Я такий чистий, як ніколи. Я відчуваю свободу. Я відчуваю єдність зі всім світом. І тим самим відчуваю паралель поваги до себе. Я є радість. Я є любов. Я є успіх. Лише сьогодні, в цей момент, в цю ж секунду, прослуховуючи це аудіо, ти розумієш, що ти є особливий елемент цієї планети Земля. Кожен з нас – це конструкція великого розуму, який допомагає нам. Але щоб ця допомога була відкрита, нам потрібно пам'ятати, що лише коли ти поважаєш себе, любиш себе,
Ти поважаєш Творця нашого. Ти любиш себе і поважаєш Творця нашого. Пам'ятай, ти любиш себе і поважаєш Творця нашого, оскільки Він усередині кожного з нас. Проявляй цю любов, проявляй цю щирість, наповнюйся, рости, процвітай. Твори, ти здатний на все. Дій так, як у дитинстві, граючи, наповнюючись, радіючи. У тебе все попереду. Ти прекрасний елемент цього чудесного Всесвіту. Приймай це. Відпускай це і твори своє майбутнє прямо зараз. Обіймаю тебе. Люблю тебе. Поважаю тебе.